Віталій Сергієнко має другу групу інвалідності, пересувається з ціпком. Втім, зараз він взагалі не виходить з дому. Каже, його сусід влаштував на своєму подвір'ї точку торгівлі спиртом, клієнти якої можуть напасти на чоловіка на вулиці. За словами Віталія Сергієнка, погрози йому надходили неодноразово. У двір жбурляли цеглою. Віталій розповідає, змушений просити сусідів, аби ті придбали йому продукти та ліки, оскільки наливайка починає працювати з 6 ранку. А себе чоловік називає заручником. Весь час йому говорили і сусіди, не лише я, ті, хто поблизу. Вітя, скільки можна? Ходять до тебе такі асоціальні, можна сказати, люди, справляють потреби біля дворів. Туалету ж немає, він же не пускає до себе в туалет. Постійно шумлять. Коротше, всі люди, які хочуть випити дешевої горілочки, вони всі тут. 19 липня цього року дуже багато людей було в нього. Сильно шуміли, галділи, мама вийшла і сказала, скільки можна, Вітя, скільки можна це терпіти? Ми будемо писати в поліцію. Він пригрозив, сказав. Якщо напишете до поліції, я вас просто закопаю у вашому ж городі. А мамі наступного дня стало зле. Викликав швидку допомогу, відвезли до 5-ї. Інсульт. Можемо подивитися, медична картка в неї отака. Чоловік ніколи не обращався. Людина ніколи не зверталася, не хворіла. Дивіться, все решта порожнє. Так, усім би таку картку тоненьку. Нейродар, зокрема, 500, одна упаковка. Вона 700 гривень коштує. Триплексан – це таблетки від тиску, також 250 гривень на 20 днів. Віталій Сергієнко розповідає, дружина власника наливайки Віктора в 2015 році померла, а чоловік, аби зберегти за собою будинок, оформив опікунство на її доньку з вродженою хворобою. Віталій Сергієнко впевнений, що тепер ця хвора жінка живе в нелюдських умовах. Постійно чую крики, б'ють жінку цю, постійно вона знаходиться під замком. Що він там з нею робить? Може, він там її гвалтує? Я не знаю. Погано годують, я її останній раз побачив. Я був, якщо чесно, в шоці. Якщо взяти її світлини, порівняти 5-річної давнини і зараз, там людина кілограм 800 втратила. Ніжки такі, я був у шоці. Взимку, значить, в холоді, он можете зняти її вікно, таке обідрене, у склі щілини спалець. Туалету в домі в нього немає. Звісно, вона ходить на відро і потім сама його виносить, він її батогом. Ану давай, хочеш. Ану пішла. І постійно чую плач. Раніше вона розмовляла, років 5-6 тому вона більш-менш розмовляла. Зараз вона У головному управлінні національної поліції в Запорізькій області прокоментували дану ситуацію. 24 липня до комунарського відділення поліції ГУНП в Запорізькій області надійшло повідомлення від мешканця вулиці Свято-Володимирської, що в комунарському районі Запоріжжя, про те, що його сусід торгує самогоном. Того ж дня дільничні офіцери поліції виїхали за вказаною адресою. Під час проведеного огляду за місцем мешкання чоловіка 1954 року народження вилучено 1,5 літри самогону. На власника оселі складений адміністративний протокол за статтею 176 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення. Санкція за статтею передбачає накладення штрафу від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Віталій Сергієнко каже, загалом написав 5 заяв до комунарського райвідділу поліції з проханням взяти під контроль діяльність наливайки у сусідньому будинку. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.